Яну Петровичу, ви маєте справу, не хочу вас образити, але з віртуальною галуззю, зважаючи на те, що зараз молодь особливо до книжки не надто тулиться, інтернет заполонив всі уми і час, на сьогодні література відмирає чи живе в такому паралельному в якомусь шарі існування? Дуже цікаве запитання. Ви знаєте, література, якщо навіть звернутися до Біблії, спочатку було слово. Якщо навіть подивитись на давню історію, то література не одразу виникла. Спочатку був ритуал, міф, ритуал. Література – це не є щось, як сказати, написане чи надруковане. Література – це є синкретичний вид мистецтва, який у собі поєднює на той час, скажімо, і тепер. І філософія, і естетика, художність насамперед. Да. І от саме оцей привабливий момент, він, я думаю, це моя особиста думка, він дає от таку надію, що література існуватиме, оскільки існує потреба людини, письменника, зафіксувати, може не так зафіксувати час, як відтворити дух часу. Да. От ми кажемо, існує така річ, ще такий вираз у нас у літературознавстві, у літературознавців, існують ідеї часу і існують форми часу. От, звичайно, книжка середньовічна, яка писалась, переписувалась ченцями в монастирях, це були шедеври, шедеври рукою, шедеври взагалі, книжку взяти середньовічну, вони зараз страшенно популярні. Література, друкована після Гутенберга, яка набула широкого поширення, безумовно, це з'явилась нова публіка, безумовно, да. Література масова, яка тепер витісняється дедалі більше чим телебачення, інтернетом, це безумовно. Але коли ж бере людина в руку книгу, да, і вона опиняється наодинці, із книгою, да. Це є спілкування, це є діалог. От інші засоби, інтермедіальні, зокрема, скажімо, да, телебачення, дають картинку. Людина одразу отримує готову форму. А от література і книга, вона спонукає до читання, до мислення. Оце до мислення. От, зокрема, я як зараз і займаюся так інтенсивно античною літературою. От у античній літературі був період елінізму, еліністичний, коли Греція, відповідно, поширювала свій вплив на інші райони, регіони, навіть східні регіони. І там, де не було публіки грецької, яка була звикла до театру, до спілкування от в театрі, да, вони от перейшли на книжкову. От книжка, знання, це раз знання, а з другого боку, оце якраз от те, що спонукає до мислу. Я підкреслюю ці слова, тому що книга це, ви знаєте, от зараз має велике значення і художнє оформлення, це естетика. От і дивлюся на своїх колег, які тішаться, от бодай якусь книжку видати. Мені здається, що душа книги це і оформлення графічне, да, от. Я член клубу «Харко і Марко» при видавництві Вадима Карпенка. Да. От ми саме переслідуємо таку мету. І ці книжки, які я друкую в цьому видавництві, вони мають от саме і естетичне оформлення. Береш у руки і одразу налаштовуєш. Тобто певний такий витвір мистецтва. Безумовно. Все разом, все докупи. Іване Петровичу, ви народилися на Закарпатті. Так. Як ви зараз, по-перше, розкажіть, як провінціалу вдалося досягти столичних трибун, так скажемо. Як ви себе відчуваєте там? Ви столичний чи ви провінційний з Закарпаття? Цікаво, безумовно. Закарпатський край, чи, власне, мій рідний край, де я народився, це благословенний край. Кожна людина, де вона народилась, вона може сказати, що це благословенний край. Але Закарпаття справді і природа, географічне, ментальність, люди, побут –
це своєрідний, унікальний, я би сказав, край, який вибрав у себе оцю поліетнічну культуру, або, як ми зараз кажемо, скажімо, міжетнічну, це полікультурність, та, воно, звичайно, є. Ви знаєте, коли я, це цікавий такий момент, я не збирався бути літератором спочатку, да. Батьки мої, у нас дуже популярні на Закарпатті, які професії? Лікар. Лікар або дуже щось конкретне, там механік, фізик і так далі. Батько мій був військовий, скажімо, під час війни, командир танку, скажімо, да, він так, звичайно, хотів свого сина бачити в цьому. Мама вважала, що я можу бути лікарем. От. Я у школі, як зараз не дивно, коли згадую, я був навіть переможцем обласних олімпіад з математики. Але підхід до математики в мене був якийсь інтуїтивний. Не оцей раціональний, інтуїтивний. А от вже в старших класах я грав в футбол добре, скажімо, да, от, в старших класах з'явилося таке бажання, знаєте, була романтика тоді, або дипломат, іноземні мови. От я тоді якраз, закінчивши університет з золотою медалею, тоді було так, скажімо, да, вступив у Ужгородський університет на факультет. Тоді він спочатку, я вже вступив на факультет іноземної філології. Зараз романо-германське, тоді факультет іноземних мов. І, власне, в той час вже закладались у мене такі основи, чи любов взагалі до філології, не тільки до мов, а до філології. І, знаєте, був такий цікавий момент в моєму житті, коли двоє викладачів, ну, це була навіть, може, я б сказав, така велика суперечка між ними, тому що був у мене викладач німецької мови, Георгій Іванович Меліка, відомий тут філолог. От він хотів з мене зробити, значить, знавця теоретичної фонетики, от я, експериментальної фонетики. От і я навіть писав курсову роботу «Експериментальна фонетика». А на третьому курсі, от Анатолій Карпов, Никифорович Карпов, да, от він дав мені тему Гайне, це була зимова казка Гайне в українських перекладах. Я захопився літературою, тоді вже грав футбол за університетську команду, і навіть стояло питання про те, або футбол, або навчання. І дуже важко було визначитись. Да. От ви знаєте, я був голова спортради, футбол для мене було тоді дуже важливо. Але наука, вона настільки захопила мене, особливо літературознавство. І вже от моя дипломна робота, вона була присвячена втрачене покоління. Хемінгвей, Ремарк і Олдінгтон. І от якраз оця робота на п'ятому курсі, ну, ми тоді писали іноземними мовами, відповідно, вона мала 157 сторінок. Я зараз дивлюсь, запитую, скільки пишеться дипломна робота. 157, це майже кандидатська дисертація. Це дало мені дуже багато і викладачі, і після цього, от як не дивно, от знову ж таки доля людська, да, будучи германістом, я вступив в аспірантуру до Київського інституту літератури на слав'янські літератури. Література була, спочатку оголошений конкурс на сербську літературу. А от коли я склав іспити успішно, працював я не в інтуристі, а супутник була така, молодіжний туризм, із чеськими туристами, тому що от чеська мова, батько мені так передав, скажімо, він був офіцером чеської армії в той час. І от я складав іспит з чеської літератури, вступаючи на сербську літературу, а коли подивили мою анкету, сказали, ви, молодий чоловіче, ви з Закарпаття, да. Ви знаєте, у нас не було ніколи угорської літератури. Нам би дуже бажано було, якщо би хтось взявся за цю літературу. І практично я віддав угорській літературі, ну, свої, можна сказати, такі наукові кращі роки, працюючи в інституті. Ви володіли мовою угорською? До, ну, безумовно, хто народився на Закарпатті, то на певному побутовому рівні володіє мовою. Але це не було знання, якщо так сказати, скажімо, літературної мови, для того, щоб займатися і все інше. Безумовно, тут юнацьке захоплення, кохання, дівчата, от і все це справило, як скажуть, певне враження, і не певне враження, а зіграло роль. Да, зіграло роль. І от я займався тривалий час, не просто тривалий час займався,
а вийшов на роль, ну, якщо ну, не першу, ну, принаймні, помітну роль в унгаристиці на Україні, як літературознавець. От, якщо вже це трохи цікаво, скажімо, да, глядачам, телеглядачам, то я мав щастя спілкуватись із деякими дуже відомими угорськими письменниками. Я листувався із Ласло Неметом, Неймет Ласло. От, із ним у мене є кілька листів від цього дуже відомого угорського письменника. У мене були друзі, літературознавці, які на той час були членом, да, Йовко Іонно, була цим головою спілки письменників. Гюнс Арпад, президент Угорщини, якого я перекладав у свій час, та, з яким я мав кілька приємних зустрічей. Тобто з Угорщиною, з угорською літературою, це я дуже тісно пов'язаний, і моя біографія. Встановлення, очевидно, так, було, так? Це, наукове слово. Так, саме якраз наукове становлення. От, і воно дуже мені багато дало для того, щоб потім, ну, як сказати, розширити цей горизонт, тому що я не є тільки унгарист, я не є тільки германіст, да. От у мене дуже широкий діапазон діяльності і навіть літературознавчих інтересів, оскільки я маю книжки класика, класичні літератури, історія давньогрецької літератури, історія римської літератури. Да. Я маю свої книжки, які називається вона, одна з них дуже цікава, «У світі вічних образів», де от ці проблеми від давніх, від джерел. Біблійні герої, біблійні сюжети і герої в літературі. Вони як у літературі пішли. От, ну і останні публікації – це «Європейське літературне просвітництво». Там. Тобто дуже широкий горизонт, де є місце і німецький, а насамперед угорський, класичній літературі, навіть французький, німецький, англійський. Ви займалися серйозним вивченням багатьох тем, так, багатьох процесів літературних, багатьох періодів. Повернення до античності – це що? Основа основ чи тут все дозвідано? Чому такий стрибок? Ну, ви знаєте, у моєму житті дуже багато було таких моментів. От, і саме це теж пов'язаний був із чисто, може, я би так сказав, виробничим таким виробничою ситуацією. На філфаці попит здиктував. Так, на філологічному факультеті виникла така проблема. Викладач античної літератури, ну, видно, перейшов на іншу роботу, в інший вуз. І декан, який мене знав з інституту літератури, каже, ну, ти ж зарубіжник, да? Що тобі прочитати курс античної літератури? Але він не сказав, що це курс на класичній філології, де там не кілька лекцій, а надзвичайно широкий хаб-хаб осад. Хаб-хаб не буде, так? І ви знаєте, от на цій кафедрі класичної філології і загального мовознавства я і зараз підтримую тісні зв'язки, от пропрацював я певний час. І мені, знаєте, стало так просто навіть дивно, як це так, да? Немає добрих сучасних підручників і навчальних посібників. Як це я, як викладач? Я, що це так, да? От, і мені от захотілося написати якраз оці мої знамениті нині лекції, курс лекцій «Історія давньогрецької літератури, історія римської літератури». Антологія «Давньогрецька класична література, поезія в українських перекладах». Ну, звичайно, тут переклади вже давні, і Франко, і Андрій Содомора, там і все інше. Але упорядкування, коментування – це моє. З другого боку, мені здається, що античність – це основа, основ. От тут, як колись казали, в Греції було все. От, тут було все. По-моєму, і зараз так кажуть. Ну, да. От, це були й жанри, от, відповідно, там все зароджено було. А з другого боку, ці античні образи, мотиви і сюжети, ну, це ж просто. І драми, і трагедії, які переспівуються в тому чи іншому варіанті. Да. І це просто без цього собі важко уявити світове письменство. І тому, от, кажу, доля так повернула, це я до цього веду, що постійно мене від одно, може навіть це і так, і на краще, доля, ну, не давала
можливість якось засохнути, чи зачахнути, чи зосередитись тільки на одній проблемі. Вгристися в неї. Серед ваших захоплень, ну, ще є і театр, наскільки я розумію. Театр, да. Судячи з вашої манери, ну, ясно, що і ораторське мистецтво викладалося колись, дуже серйозно до цього ставилося. Ну, але ж ви і викладали в театральному вузі. Так, це теж такий етап. Випадок? Ви знаєте, так. Навіть можна сказати випадок. От я вже був в Інституті літератури, виконуючий обов'язки завідуючого відділу літератур Центральної Південно-Східної Європи. Тобто великий відділ був там. От тоді реорганізація відбувалася і так далі. Я йшов дуже добре, уже навіть, здається, ще дисертації докторської в мене не було, але вже так був на підході. І тут раптом пропозиція із театрального інституту. Ви знаєте, ми набираємо курс для угорського мовного театру у Берегові, у нас буде курс. Ми б вам порадили подумати про себе, скажімо, в тому розумінні, ну, це цікаво, з другого боку, а з другого боку, викладацька робота, да. Ну, вона якимось чином педагогічна, вона навіть краще оцінюється потім, коли людина дбає про свою пенсію. Це вже навіть так. Я про дії про це не тільки викладацька, да, скажімо, да, відверто. Я про це ще не думав, і тоді, скажімо, оце я перейшов в театральний інститут. І це якраз от дало знову поштовх. Я театром захоплювався, це, як сказати, мені подобався завжди театр. Я і в Жороцькі театри, коли тут учився, скажімо, відвідував далі і так далі. От, а тут доля звела мене безпосередньо із театральною практикою. Да. Театральною практикою, ну, це не просто так собі, скажімо, читати лекції, а от зв'язок із театрами – це що? Це репертуар. Це, відповідно, ти з режисерами маєш справу і так далі. І от робота в театральному інституті, вона знову відкрила ще одну ділянку мою, да. Ділянку саме якраз театральну. Це я можу зараз навіть із таким із радістю для себе, із задоволенням констатувати такий факт, що в моєму перекладі, да, от і досі йдуть у театрах Києва, не тільки Києва, Львів, Херсон. От ідуть п'єси знаменитих європейських драматургів. От, зокрема, п'єса Артура Шніцлера «Хоровод любові» в Києві вже 10 років, ну, це така касова. У театрі «Колесо» теж такий театр на Подолі київський знаменитий. Там взагалі кілька речей. «Портрет планети» Фрідріха Дюренмата, да. «Фелікс Мітерер» «Жінки Моцарта» – це теж окремий аспект в тому плані, що настільки деякі угорські товариства і видавництва, ну, довірили, от коли був рік Моцарта, то практично я з театром «Колесо», ми, власне, отримали ексклюзивне право на постановку вистави Фелікса Мітерера, звичайно, після угорців. Угорці сказали спочатку в нас прем'єра, а тоді вже Україна. І приємно згадати, що Україна якраз оцю п'єсу, вона, скажімо, інсценувала вперше тут. Це... І я отримав рукопис від письменника, який жив тоді в Ірландії. Ну, буквально, знаєте, це випадково так. З пилу жару. Будучи у Відні, от таке Артисіус, власне, є товариство, яке сказало, значить, от якраз привезли, от він поставив крапку, бо він такий, що він пише, пише довго-довго. Ви, каже, маєте щасливу можливість, і я вже текст остаточно отримав. Ну, звичайно, там адаптації. Тобто театр, він у моєму серці, і це просто така дуже важлива ділянка у моїй галузі, я би навіть сказав, у моїй діяльності. Ну, з журналістами ви теж мали безпосередньо спілкування, досвід? Журналісти – це теж особливий, як сказати, знову ж таки, випадок. Випадок. Я був, працював гостьовим професором у Віденському університеті. Що таке гостьовий професор? До речі, оця от фраза, готуючись до нашої розмови, ясно, що я намагалася з журналістськими маю справу, хоча б так офіційно. Що таке гостьовий професор? Гостьовий професор – це значить є університет, який каже так, да, от нам би бажано, чи ми хочемо запросити фахівця, ну, з літератури чи фахівця з певних дисциплін, предметів, які у нас, ну, немає фахівців. Тобто вони беруть за кордону. Це нормальна річ. Гостьовий, значить, який отримує контракт із університетом на певний період, і він там працює. Він читає курси,
І це якраз називається гостьовий. А що там читали? До слова вже. У тому, знову ж таки, кажемо, бачите, яка широка діяльність, діапазон. От в Академії наук, це, до речі, до Академії наук звернулись, я вже тоді був в театральному, а тут раптом, це теж наш земляк, Олексій Васильович Мішанич, він був, здається, вченим секретарем Академії наук, відділення літератури і літератури, так. Він сказав таку річ, оскільки ми земляки, і крім цього підтримували, він так якось дуже шанобливо ставився до мене, зіграв значну роль у моєму житті, позитивну, я так з вдячністю згадую цю людину, світла її пам'ять. От, і він сказав, каже, якщо хочеш, спочатку на один місяць, ти хочеш поїхати у Відень? Ти знаєш мову, там потрібна людина, яка знає мову і яка може репрезентувати українську культуру. От вони хотіли започаткувати курси, чи, як сказати, центр зробити такий, кафедру української літератури, культури ширше. Ну, на місяць. Ну, але ти будеш читати лекції, скажімо, так. Ну, що тобі, два рази на місяць, на тиждень дві лекції. Ну і там в голові є один перший, один другий курс, я так, звичайно, поїхав. А тоді, коли придивились до мене, сказали, а ні. От ви бачите, нас цікавить художній переклад з німецької на українську і з української на німецьку. Спеціалізація почалася. І культура, скажімо, українська культура у європейському контексті 20-те століття. У мене був і такий навіть спецкурс там. Тобто були різні моменти. І я провів там чотири семестри. Це називається гостьовий професор. Да? От. І мені дуже приємно, скажімо, що я практично був після Івана Франка, який захищав дисертацію, свою кандидатську дисертацію, саме у Відні. І Франко був перший, але Франко був майже громадянином Австрії, бо тоді От. І після Франка довгий час якось вони не могли вийти на рівень той, щоб можна було сказати, продовжити україністику в рамках славістичних студій. От були спроби, але не вистачало кадрів. Потім з'явились і їх кадри австрійські, звичайно, і тому були гостьові чи професори, доценти з Київського університету. До речі, ця традиція продовжується і тепер. Тобто наші викладачі, вони на короткий час, так, на ці терміни, які їх запрошують. От. Тобто це знову ширший аспект, в якому плані українська культура, література у контексті європейському. Мій колишній науковий керівник, перший науковий керівник кандидатської дисертації, Григорій Давидович Вервес, академік, покійний нині, теж йому світла пам'ять, він якось так, дуже так позитивно до мене ставився і любив говорити, Ванько, він мене так назвав, Ванько, тримайся славістики. Да? Він дуже хотів, щоб угорська література в колі славістичному, да? Щоб зарубіжна література, зокрема, от цей регіон, Австро-Угорщина, да? От славістика, ці зв'язки, вони тут були органічними, безпосередніми. Тобто те, що називається Дунайський регіон, або колишня Австро-Габсбурзька монархія, да? Вона мала свій менталітет. І це якраз були слав'яни, жили спільно із угорцями, із австрійцями, скажімо, да? І вони виробили оцей центрально-європейський, я би сказав, менталітет. І він, звичайно, очевидно, і ви відчуваєте на Закарпатті, моменти чи елементи цього присутні у побуті, в архітектурі. Закарпатець лишається закарпатцем. Уже живе роками, десятиріччями в Києві і все одно розказує про особливість. До журналістики. До журналістики. Ви знаєте, журналісти, я коли включаю телебачення, мені страшенно приємно бачити своїх випускників. Зокрема, Тетяна Даниленко на П'ятому каналі, відома журналістка. Да? Я і досі зберігаю її реферат на першому курсі, скажімо, да, який вона писала про Черницю, Дідро, от роман Дідро. Да. Зберіг я тому, я не знав, що вона вже буде такою знаменитою, але на той час студентка вже подавала от такі, надії. Інститут журналістики, був директор цього інституту Москаленко Анатолій Захарович, який любив казати, що журналісти – це група крові. І це вже така
як сказати, формула. Діагноз, можна ще сказати. Ну, так, можна сказати. Журналісти – це знову ж це оточення театральне. От і я пропрацював у цьому інституті 10 років. І теж з приємністю згадую оцей період, тому що, працюючи в інституті журналістики, я був редактором молодіжного альманаху «Святий Володимир». І, як мені здається, зумів якось організувати оцю творчу молодь. І кожен випуск цього альманаху мав своє творче, як сказати, обличчя, свій, може, свою тематику, свій напрям. І приємно згадувати, що серед журналістів чи студентів журналістики, да, це члени спілки письменників, не один і не двоє. Да. Більше того, да, це не тільки література, це і музика. Студенти журналістики, да, писали свої авторські пісні, які ми при цьому альманасі, да, ну, домагались того, що сприяли їм, звичайно, записували вони в студії і мали такі бардові свої пісні. Тобто це був такий знаменитий період у моєму житті, я маю на увазі інститут журналістики, от, і мені теж було дуже приємно працювати з цією творчою молоддю. Вона така була зубаста, от, я би так сказав, да, іронічна, от, і що якраз, мабуть, стимулювало викладача тримати себе у формі, в тому розумінні бути завжди готовим до каверзних запитань, да, от, бути от, завжди у цьому інтерактиві. Тому що, знаєте, такі академічні лекції, вони, звичайно, зараз вже втрачають свою таку, ну, може, я не кажу популярність, але, в принципі, академічна лекція – це вже на таких, знаєте, вузьких спеціалістів. А студентство, от вона чекає від викладача завжди щось от такого, я би сказав, можливо, асоціативного мислення, яке їх наштовхує, відповідно, на свою хвилю. І от це не так легко, тому що коли ти маєш, як сказати, текст, відповідно тримаєшся цього тексту, ти якось так не відчуваєш оці позиви, ці хвилі, які йдуть з боку студентської аудиторії. Журналістів це було, да. От журналістська весна, знамениті, щороку вечори, не вечори, а цілі дні, це у кінці травня, знамениті різні конкурси, да. А з другого боку, вони ж теж мають студії свої, да, от, крім цього була у мене така майстерня журналістська, да, от якраз я мав маленьку групку і міг відповідно оцю якраз пресову журналістику, то, що, як вони собі уявляють видання газети чи альманаху і так далі. Да, от. Дуже добрі зв'язки були із радійниками, от, які, відповідно, теж мали свої програми. Ви знаєте, я хочу спитати, тому що я маю академічну освіту журналістську, і в нас в наші роки, ну, принаймні, у Львівському державному університеті, державному на той час, журналісти, ну, от академічні професура, викладачі, особливо філологи, ну, вони ставилися до нас, ну, з такою легкою зневагою, оскільки журналіст має знати класично, так? Потрошечки про все, а глибини там немає. Таке дещо, ну, легковажне ставлення до науки, ну, принаймні, так видавалося. Що журналіст має на сьогодні знати? Що потрібно? Ви не маєте такого відчуття, ну, якось поверхневості? Ну, ви знаєте, взагалі-то філологи, да, філологи, а раніше кандидат наук, чи в інституті філології, чи на філологічному факультеті, чи в інституті журналістики, це був один диплом. Зараз вони розведені в тому розумінні, що... Що ми навіть і мову не знаємо так, як треба, на рівні філолога. Да, журналісти отримали такий напрям, який називається соціальні комунікації. Але що стосується от цих, можливо, чи дискусій, а можливо навіть, я знаю, таких упередженого ставлення. Стереотип. Безумовно. Журналіст, особливо студент, який, ну, налаштований на іншу хвилю, да. Ви знаєте, тут можна ставити отак питання. Журналістика – це наука чи це професія як ремесло? От, скажімо, дуже зараз дискутується питання, що важливіше – знати, як вести бесіду, як працювати з оргтехнікою, бо це дуже важливо для журналіста, як не боятись аудиторії. Чи, скажімо, да, от журналіст повинен все-таки бути універсальною людиною, яка мусить
Знову ж таки, мені якось так довелось побувати тоді в складі журналістської такої групи у Німеччині. І ми були навіть у Deutsche Welle, у цій студії, були в Springer Verlag. От, і якщо говорити про їх західний, зокрема, німецький, як сказати, досвід, то вони готують спочатку, ну, скажімо, студент отримує освіту базову. Це так, як було на зорі Радянського Союзу, журналістська освіта така була. Базова освіта, а тоді він каже, я хочу спеціалізуватись або в спортивній, або в культурі, або в соціальному якомусь аспекті. Да. І тоді він вже відчуває, що він не може. За освітою, за базовою, тоді він 2 роки навчається, ну, вони називаються школа. Школа при видавництві чи, скажімо, деякій студії телевізійній. Да. Він уже там молодий фахівець, журналіст, він набирає оці, як сказати, фахові, не фахові, а вже спеціальні знання, які накладаються на його базову цю освіту. І тоді він практично стає універсалом, він легко себе почуває в тому, з ким він має розмову. Говорить із знанням справи. Я вам скажу, наскільки досвід великий в різних вузах, досвід життєвий, в різних країнах, чуємо. На сьогоднішній день, те питання, яке хвилює мам, ну, просто людей, які мають досвід, що сьогодні студентство, оця хвиля, яку ви відчували, бажання спілкуватися, знати, вона є, ця хвиля на сьогодні? Ми дуже багато чуємо негативу про вищу освіту, про систему, зрештою, про молоде покоління. Як вам сьогодні працюється студентство? Воно щось хоче знати, то студентство наше. Ви знаєте, мені якось так, ну, можливо, повезло, може, я часом десь і ідеалізую, я маю на увазі свій статус, своє становище, тому що, признатись чесно, мені завжди хотілося бути викладачем. Чому? Мені якось, знаєте, хотілося, щоб якийсь студент чи студентка, слухаючи мій виклад, або від захоплення, або від співчуття, або від співпереживання, побачити сльозу у цього студента. Сльозу не від якогось горя, а сльозу чи радості, чи розчулення. Тобто, захвату. Мені це подобається. Чомусь так мені хотілося. Я би сказав, знаєте, різні є думки. Звичайно, студентська молодь нинішня, вона у складній ситуації. В складній ситуації, тому що, по-перше, їй доводиться дбати про себе. Часом стипендій не вистачає. І тому вони вчаться і десь підпрацьовують, скажімо. Це не тільки студентське життя. З другого боку, ви знаєте, мені здається, що оця система дбати про студента-випускника, не просто викинути його на вулицю і сказати, от тобі диплом, ти влаштовуйся, ти живеш у такому світі. Виживай. Треба, мабуть, більше думати про працевлаштування випускників. Адже держава тратить, не тільки держава, викладачі, свої енергії, знання, багато сил, здоров'я. І, ви знаєте, не хочеться, щоб це десь так воно пішло, а потім, ну, це вже доля, звичайно, болонська система чи не болонська система, поїхав за кордон, особливо дівчата, влаштовують своє життя, да, і залишаються, і ми вже тільки потім кажемо, які були гарні студенти. Мої студенти, чи наші студенти, зокрема в цьому інституті, де я зараз працюю, він дуже такий, як би сказав, широкопрофільний інститут. Це інститут, університет, раніше були факультети, а от інститут увібрав у себе, скажімо, да, от різні кафедри 2 великих факультетів. Ну, раніше це була романо-германська філологія і українсько-російська філологія. Зараз ми маємо такі, як сказати, відділення: славістика, сходознавство, україністика, фольклор і романо-германська філологія. У інституті філології викладають 32 мови. Це інститут, який має понад 3,5 тисячі студентів. Інститут. Це не інститут, це університет, Київський національний університет. Але от інститут як структура, тому що це як підрозділ університету, да, тому що факультет це вже не. Я би сказав, я маю справу якраз із студентами різних відділень. Це сходознавці, романо-германська філологія, класика, україністи, фольклористи. Я би сказав, що очевидно, так мені здається, почалось щось таке, така хвиля чи такий процес, студентство відчуває потребу знань,
І я не кажу, що це всі, тому що ну, є і скарги на те, що рівень падає, рівень знань падає. Від чого падає? Тому що не вистачає часу і так далі, а може і інші причини. Часом не вистачає інформації, матеріалу, підручників і так далі. Тут багато різних проблем. Але от коли ти маєш справу особливо не так на лекціях, як на практичних семінарських заняттях, да. І коли ти бачиш оцей, ну як би сказати, величезне бажання вийти, поспілкувати, не тести, де викладач десь там дистанційно. Чи щось мені підказує, що ви скептично ставитесь до Болонського процесу? Ні, ну, до системи? До цієї, та, безумовно, вона не є досконалою, і вона трохи інша ментальність, ніж у нас. От я, коли їхав сюди, ну не до вас, а взагалі в місто, от із цим відрядженням, то в нас була така, було семінарське заняття на другому курсі студенти, ну, Даніель Дефо. От, ну, Даніель Дефо, ну, всі знають Робінзон Крузо. Я кажу студентам, ну як, будемо Робінзон Крузо. Ми б хотіли, можливо, скажімо, от у нього є інші романи. Моль Флендерс, Роксана. От, і ви знаєте, перше семінарське заняття, да, на другому курсі, я цей курс взяв тільки, знаєте, я ну, з великим, як сказати, ну, захопленням, скажімо, да, можу зараз сказати, що ну, якщо вони так будуть йти далі, тобто тут є оцей, як сказати, енергія, запас, бажання, запал молодечий. Це я вам тільки один конкретний приклад. Те ж саме можна сказати, здавалось би, ну, сходознавцям, ну, антична література трохи віддалено. Ну, ви знаєте, ні. От і Грецію вони дуже любили. Рим, звичайно, у нас було мало годин і занять, то не так вдалося. А от зараз середні віки і відродження. Середні віки? Середні віки. Героїчний епос. Французький, пісня про Роланда, скажімо, да, пісня про мого сіда, іспанський, пісня про нібелунгів. І от ці паралелі з Україною, і от це мені, як сказати, пригодились мої ці знання. Вони відчувають, знаєте, от ми справді частина європейської культури. Не просто географічно, частина. І от коли вони дивляться на витоки, як ішли французи до своєї нинішньої цієї любові до Франції. І от коли я їм говорю, а як би ми, скажімо, як би там нам, отак, як кажуть, знадобилось, якщо б в нас була інша історія, маю на увазі не чвари оці, які в давні часи. От, у нас теж був героїчний епос, але інша історія, інша, може, гірка доля. Але знову ж таки, оця потреба відчути себе, що ми не просто якісь, скажімо, десь там одні з, а може навіть і часом не гірші від цих, які... Не з плоту ламані, як сказав Василь Густін нещодавно на розмові. Вони питають, а скажіть щиро, закарпатські студенти, студенти родом з Закарпаття, мають якісь послаблення у викладача? Ви знаєте, ну, там є кілька студентів, які так десь, ну, вони просто, ну, коли довідуються, вони не знають, хто я, скажімо, да, довідуються, що викладач із рідного краю. Ви знаєте, немає от того такого, от вони навіть якось мене більше побоюються в тому розумінні, щоб не я не відчув, що вони чимось гірші чи щось інше. Ну, стараються. Так, стараються більше, да. Тобто, ах, раз викладач у нас, скажімо, да, то ми маємо бути десь на такому рівні чи на такій висоті. Так. Ні, поблажок у мене немає, хоча, безумовно, ви знаєте, коли так придивляюся до студентів, ну, все-таки закарпатці ближче, скажімо, да. А ви часто сюди приїжджаєте? На жаль, ні. На жаль, рідко. От тому, що я все-таки як викладач, то маю тільки канікули. От канікули, і знаєте, це знову ж таки цікавий момент в моєму житті. Я зараз дружиною, ми члени клубу сімейного дозвілля. Не сімейне дозвілля, сімейного відпочинку. Це міжнародний клуб, от, і який дає мені можливість влітку відвідувати ті країни, які я вибираю. От, зокрема, останні кілька років це був Туніс, Кріт, Туреччина, двічі Іспанія, яку я страшенно полюбив, скажімо, да, оцього року нам дуже сподобалось. Я можу, зараз планується поїздка до Англії, от, ну, можливо, Латинська Америка, скажімо, да. От я маю, ну,
не так родичі, це родичі моєї дружини, які живуть у Америці, вже там американські громадяни, то, звичайно, і Каліфорнія. От світ для мене, він є дуже близьким в тому розумінні, що я себе вільно почуваю. От, але є країни, які близькі мені, да. От, зокрема, Іспанія стала такою близькою країною. Хоча, скажімо, мова іспанська, вона так не в моєму активі, хоча, звичайно, як літературознавець, як літератор, філолог, то воно, звичайно, але все рівно відчуваєш теплоту, у цього народу. Так ви космополіт, пане? Ви знаєте, я би сказав, я не так космополіт, не, я не космополіт, я скоріше, знаєте, Гьоте, як у свій час говорив, да, скільки мов ти знаєш, стільки ти разів людина. Я себе почуваю там вільно, у товаристві культурних людей. Культурних, я маю на увазі, це не обов'язково люди, які мають вищу освіту. Да. Культурні люди для мене, це може бути навіть селянин, це може бути робітник, це може бути людина простої професії. Культурний в якому розумінні? Коли я бачу, що в нього є внутрішній, як сказати, і душа, я б сказав, і цей внутрішній світ багатий, мені ця людина цікава. І от якщо я можу чимось цій людині, ну, щось їй дати, чи якось викликати інтерес до чогось, чи може пробудити, я знаю, можливо, цікавість до якоїсь проблеми, то, ви знаєте, більшої радості, мені здається, немає. Да? Я страшенно люблю спілкуватися з людьми.